Кількість обстрілів на Донбасі зросла. Повідомляє звіт ОБСЄ від 22 листопада. У Донецькій області спостерігачі місії зафіксували 460 порушень тиші майже в чотири рази більше ніж в попередній звітній період. Половина обстрілів припала на райони біля Маріуполя. На ділянці Авдіївка я Донецький аеропорт. Зафіксовано більше сотні порушень. У Луганській області сталося 27 обстрілів. У попередньому звіті місія зафіксувала лише один. Також спостерігачі кажуть, що до цих пір не можуть отримати. Необмежений доступ до ділянок розведення сил поблизу станиці Луганської, Золотого і Петровського.